професіонали з проведення та організації свят з усієї України вперше у Хмельницькому зібралися, щоб поповнити свої знання заради вашого ідеального свята. Ти є один із провідних ведучих нашого міста. В тебе великий досвід ведення. Сьогодні ти організатор прокачки ведучих. Нащо воно тобі? Я тобі скажу, ця ідея мені прийшла в голову ще літом. І одного разу, коли ми поверталися з Києва, там, де збираються всі ведучі зі всієї України, я собі рішив, а що в Хмельницькому не зробити таку штуку? Це ж круто. Збираються собі люди, які працюють разом, і разом відпочити. Чогось нового навчитися. Обалдена штука. А потім я ще й знав, що в Хмельницькому такого ніколи не було. Ви прикиньте собі, яке ми село, що в Хмельницькому не було ні одного майстер-класу ведучих. При тому, що в нас дуже багато ведучих. А у нас ведучих вагон. У нас ведучих можна зарядити в 3 плацкарта всіх, розумієш? Це куча людей. І ні одного майстер-класу. Андрій Кушнір каже мені, Сережа, ми тоді з ним перед цим літом дуже гарно про це поговорили. Він каже, давай робити, бо все, вже я відчуваю, що треба робити з Чечником. Так, давай, що ні. І ми собі за 2 тижні обзвонили людей, написали, кому треба, і сьогодні маємо результат. В нас з тих, хто могли приїхати, це 23 учасника Західної України, це Рівне, Вінниця, Тернопіль, Могилів, Подільський приїхав, навіть одна учасниця з Миколаєва. Спікером на якомусь майстер-класі і поділитися своїм досвідом роботи. Ти знаєш, взагалі до недавнього часу я завжди соромився якимось чином виділятися серед інших, чесно скажу. Я хотів, щоб залишатися на ряду, так би не виділяючись на фоні всіх. Але мені говорять, чувак, то вже трошки якось розкажи нам щось. Ти ж стільки років вже це все. Дійсно, так, дуже багато є інформації, якою я готовий був би ділитися. Але до цього всього необхідно поступово прийти і підготуватися планово. На даний момент немає часу, бракує часу просто сісти, збитися докупи і стратегічно розробити план свого виступу. Просто бракує часу. Починається хвиля, коли наречені перебирають всі профілі ведучих, а їх дуже велика кількість, так. І обирають свого. Як зрозуміти, чи це твій ведучий, чи ні? Спершу необхідно вивчити, в якому сегменті ціновому вам потрібен майстер своєї справи. Тому що на сьогодні ведучий оцінюється від, умовно кажемо, від 200 доларів і до 1000 євро. І можна обрати для себе, я, напевно, виберу щось таке середненьке. Так от, спершу ви обираєте тих ведучих, які приблизно попадають в цей спектр, але не нижче, бажано вище. Далі ви просто телефонуєте, запитуєте, чи в нього ця дата вільна. Таким чином відсіюються ваші здогадки зайві, залишається буквально невеличка кількість людей, з якими ви тепер ведете перемови. Ціна, що входить у вартість послуг, не знаю, варто запитувати про досвід його роботи, чи скільки років він на ринку, це вже вам обирати. Але найголовніше, ви в розмові або при зустрічі, або при перегляді його сторінки, інстаграму, чи там його контактів, ви мусите побачити, чи приємна вона зовні для вас. Це перший сигнал. Далі його голос, його розмова. І якщо він вас хоча б чимось чіпляє, от тоді це буде перший дзвіночок. І, власне, відчуття, внутрішній голос або серце допоможе вам вибрати. Сьогодні всі напишуть програму тут, виїзну реєстрацію напишуть всі тут, вірші навчаться писати тут, флешмоби всі навчаться писати тут. Я прийшла без папірців, як завжди, у руках, всі будуть писати прямо тут і вийдуть з готовою програмою на завтра. Ви нещодавно стали блогером? Нещодавно. Що вас надихнуло? Що мене надихнуло на блогерство? Я дуже люблю виступати. Спочатку це була школа, де я викладала, потім це було телебачення, де я вела програми. І коли я пішла зі всіх робіт,
мені не вистачило аудиторії Слухацької, тому що крім того, що я веду весілля, я займаюся езотерикою, правильними думками, розбирання хати, як можна вийти заміж в 35, маючи двох дітей, як не перетворити звичайну сварку на до розлучення, до розірвання шлюбу. Тобто цікава як людина. Ось тому мені треба сцена для виступу і слухачі. Як люди реагують? Як реагують ваші рідні? Мої рідні не знають. Тим, що ви постійно ходите ось так. Мої люди не знаю, але вчора йшла по місту і показувала, що всі, хто постує, йдіть сюди у цей магазин. Реакція бурна. Альона, спасіба. Не знаю, чим годувати чоловіка. Дякую за магазин. Тим більше, що я не роблю це на взаєморекламі. Не проплачу нічого. Я сама їм показую, що це роблю. Я сама схудла, розкажу, як це я зробила. І все. Але це моя сцена. Я люблю виступати. Рассказывал об Инстаграме. Как мне кажется, Инстаграм — это сейчас популярная тема. И, как мне кажется, даже номер один. Вот, рассказывал, как правильно и грамотно продвигать Инстаграм. Три речи, які головні для ведення. Да, первое – это то, что правильное наполнение Инстаграма. Внешний вид, да, то есть как правильно, чтобы людям вы нравились, в плане, что вам с вами было удобное взаимодействие. Второе – это раскрутка продвижения. Ну і третє – це радуватися. Яка найбільш дієва розкрутка в Інстаграм? Це, наприклад, замовляти рекламу в блогера, чи це замовляти рекламу комплексно. В Інстаграмі? Це комплексно. Тобто вся фішка для того, щоб був швидкий рост і правильний – це комплексний підход. Це як і реклама в Інстаграмі, це як бартерне, це як гівавеї, це як масфоловінг, маслайкінг, хештеги, там, розміщення в різних пабліках платних. То есть это целая куча. Сторисов много, треба знімати? Конечно. Ну, простите, нет, не конечно. Это ваш выбор. Ну, то есть ну, хотите... Деякі зараз кажуть, що, наприклад, якщо ти ведеш блог, але кожен день не виставляєш в певний час фотографії, не виставляєш активно сторіси, то це не буде діяти. Хорошо, пусть не буде, но у меня вопрос к таким людям, что... Ну, не кажется ли вы, что вы уже становитесь Инстаграма зависимым? Ти вперше на майстер-класі? Ну, буду чесним, я на майстер-класі ведучих вперше. Мені дуже все цікаво, тому що ти знаєш свою якусь одну правду, одну свою інформацію, але дуже важливо почути бачення, думку людей, там, можливо, які довше цим займаються. Людей, які так само прийшли на майстер-клас. Ви виходите потім на кофі-брейк, п'єте каву, п'єте чай, спілкуєтесь один з одним. Як він це робить, як ти це робиш, як би ти порадив, як би він порадив. Це дуже важливо для того, щоб якось освіжити собі голову навіть перед тим самим весільним сезоном, щоб ти міг сісти потім вдома, зібратися з думками і такий, так, мені треба зробити то, щоб я був успішніший, кращий, в мене було там, не знаю, більше замовлень і люди були ще щасливіші після того свята, яке я проведу. Сьогодні серед ведучих є твої прямі конкуренти? Та всі, ну будемо чесні, не будемо кривити душою. Зібралось 20 людей, які роблять одну і ту саму роботу приблизно в одній географії. Тому ми всі один одному конкуренти. Але при тому кожен має своє бачення ідеального проведення свята. Я маю своє, там тетя Інна має своє, Юра Цимбалісти має своє. Сьогодні сказав на майстер-класі дуже правильну річ. Те, що клієнт, тобто замовник, там наречена або наречений, бачить у ведучому своє відображення. Тобто, якщо, наприклад, наречена весела, вона любить, щоб було смішно, щоб було весело, вона любить сама там переодягатися в якісь там одіозні образи, вона і буде шукати людину, яка під час весілля буде переодягатися в різні образи, яка буде виходити жартувати, яка вийде з баяном і порве його три рази, розумієш? Тобто, вона буде і шукати таку людину. Тобто, от сядьте, подумайте, що би ви хотіли бачити, які ви самі, і що би вам сподобалося, коли ви сиділи за весільним столом, щоб дивилися на авансцену, що би вам подобалось. От завжди, от сядьте, задумайте за цим питанням. Які є
головні моменти мають звертати увагу при виборі ведучого наречення? Молодята мають зустрітися з тим, кого вони обрали, з тією або з тим, кого вони обрали, і поспілкуватися. Тому що контакт особистісний – це саме найважливіше, що є в цій роботі. Це дуже важливо. Якщо вже на цій зустрічі ви бачите, що ви посміхаєтесь, вам цікаво один з одним. До речі, не тільки молодята шукають ведучих, ведучі теж не з усіма, повірте, хочуть працювати. Бувають різні люди насправді, так? І ти думаєш, боже, ні, тут я якби не дуже хочу, тому що нема контакту. І таке буває. Тому от зустрітись – це перше і найважливіше. Звісно, гроші теж треба розуміти, якого ведучого ви можете взяти, є на це акцент, чи навпаки, там хтось скаже, ні, навіщо не ведучий, краще там музикантів, там супер-топ якусь групу запросити, чи артистів, чи навпаки, там кухню круту замовити, чи там кльовий ресторан і взагалі бути без ведучого. Ну, буває таке. Але стосовно ведучих, однозначно, друзі, зустрічайтесь, спілкуйтесь, і вам все буде зрозуміло. Зустріч з ведучим безкоштовна? Так. Я думаю, що так. А знаєш, дуже часто наречені, вони якось соромляться зустрітись, тому що думають, зустрінусь, і я вже маю якби його замовити. Ні, тому що ми вже порозмовляли, він нам вже все розказав, покупив. Ніхто нікому нічого не винен. Відверто вам скажу, і зустрічатись потрібно і обов'язково. Щоб робити такі заходи систематично, наприклад, там два рази в рік. Я скажу так, після сьогоднішнього, так. Ми за останні 2 дні, в мене є досвід проведення там і організації різноманітних заходів, концертів, майстер-класів ніколи не було, це перший. І я вам скажу, що доволі легко робити майстер-клас. Доволі легко. Всі, хто мені говорить, що це нереально, це дуже важко. Повірте мені, мені легко. Мені підходить, мені тільки важко спілкуватися з людьми. Все, остання точка – це коли вже мені учасники пишуть по 3 рази, а куди їхати, а що робити, отам вже в мене точка кипіння прям шкалить. Я вже зразу… Мені в ці моменти допомагав Андрій. Ми з Андрієм Кушніром взагалі дуже багато часу приділили цьому. І я вважаю, що в нас дуже добре вийшло. Є в мене в планах, забігаючи наперед, скажу, буде схожий майстер-клас для фотографів, відеографів, декораторів, організаторів весіль. Є таке слово, це зараз для всіх хмельничан говорю, є така людина, яка займається організацією весілля. В Хмельницькому це як, знаєш, літучий голландець, як єдинорог, він міфічний, його нема, знаєш, є. Потім в кінці року є така велика ймовірність, що ми зробимо таку загальну сходку діячів в ІТ-індустрії і підіб'ємо якісь певні підсумки за рік.